ООН і її Рада безпеки, по суті, і створювалися, щоб реагувати на такі ситуації, як зараз, коли відбуваються масовані удари по цивільних об'єктах. І вже навіть політкоректні чиновники Об'єднаних Націй, які часто закликали сторони до стриманості, змінюють лексику і відкрито кажуть про пряме порушення міжнародного права. Як от заступниця Генсека Розмарі Ді Карло, від якої це відверто пролунало, як і слова «порушення законів війни». От, послухайте. I will say it once again. Ще раз скажу, атаки на цивільних осіб та цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом. Так само, як і напади на військові об'єкти, які завдають шкоди цивільному населенню, що буде надмірною у порівнянні з очікуваною військовою перевагою. Організація Об'єднаних Націй рішуче засуджує ці напади і вимагає від Російської Федерації негайно припинити ці дії. Має бути відповідальність за будь-які порушення законів війни. Виступити від України запросили Зеленського, і від нього пролунало слова, які чиновникам міжнародної організації, ймовірно, і неприємно було чути. Втім, вони насправді справедливі, що ООН потрібна не для дискусій, а для дій, для рішення, врешті-решт, для реагування. Ми чекаємо жорсткої реакції світу на сьогоднішній російський терор. Україна пропонує, щоб Радбез ухвалив таку резолюцію про засудження будь-яких форм енергетичного терору. Подивимось, чи зможе хтось в світі разом з Росією сказати, що терор проти цивільних людей – це нібито добре. Забігаючи наперед, хочу сказати, що такого рішення, звісно ж, не ухвалили. Втім, і жодна країна не наважилася виправдовувати дії Москви. Різниця лише в тому, що хтось висловлював слова занепокоєння, а країни-партнери, ті ж Сполучені Штати, використовували максимально жорсткі формулювання. Давайте послухаємо. Мотиви Путіна не можуть бути ще більш прозорими. Він просто використовує зиму як зброю, щоб завдати величезних страждань українському народу. Він вирішив, якщо не може захопити Україну силою, то спробує заморозити країну, щоб її підкорити. І ось тут варто звернути увагу на слова, які, без сумнівів, навмисно, бо це не обмовка, не експромт, він не з папірця читав, сказав в залі ООН російський посол. Наскільки я це почув, прозвучало, що ці масовані ракетні обстріли – це спроба змусити Україну почати з Москвою переговори. Ну от, послухайте самі. Вона буде реалізовуватися воєнними методами, поки київський режим не займе реалістичну позицію, яка дозволила б в рамках переговорів обсудити і попитатися урегулювати ті питання, які винудили нас почати СВО. Раніше і військові, і аналітики, і політики різного рівня висували різні версії, чого намагається насправді досягти Росія, влаштовуючи ці ракетні обстріли. Хтось, як, наприклад, Джон Кірбі, бачив воєнні цілі, послабити українські системи ППО, змусити витрачати ракети для протиповітряних систем. Ну, а зараз відкрито від росіян чуємо вже і про політичні цілі. Відповіддю Штатів є рішення терміново виділити Україні новий пакет допомоги на 400 мільйонів доларів. І згідно з заявою Держдепу, США це будуть і боєприпаси, і нові засоби протиповітряної оборони. Ну а у Пентагоні навіть уточнили, що там серед іншого будуть і ракети «Харм», і боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» та для зенітно-ракетних комплексів «Нейсамс», які вже передали Україні і які мають захистити небо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».